На Волинь наближається різке похолодання та грози. До кінця квітня негода не надто тішитиме волинян, адже холодний грозовий фронт принесе в область навіть заморозки. У коментарі телеканалу «Конкурентів» чергова синоптикиня Волинського обласного центру з гідрометеорології розповіла, чого чекати волинянам від погоди 26 квітня. У зв'язку з проходженням холодного атмосферного фронту сьогодні ввечері і збереженням вночі 26 числа очікуємо дощ місцями грози і під час грози пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 3-8 градусів тепла, а в денні години вже буде 7-12 тепла. Однак згодом погода різко зміниться. У Волинському гідрометеоцентрі очікують похолодання аж до заморозків. Після проходження низких атмосферних фронтів на 27, 28, 29 квітня на Волині очікуємо заморозки. Заморозки на поверхні ґрунту і місцями у повітрі 0-3 градуси. Погода буде переважно без опадів в ці дні і температура вночі 0-5 тепла. На поверхні ґрунту і місцями в повітрі заморозки до 0-3, а в денні години 10-15 вище нуля. Ось така нестійка погода буде до кінця квітня. Тож волинянам не варто ховати теплий одяг та парасольки.